Дякую. Але я так розумію, дякую, я дуже просто не знаю, до котрої години все це триватиме. Дивіться, а я теж не знаю, але я можу сказати, що та людина, яка запропонувала той формат президенту, вона його щиро ненавидить. Тому що, якщо він спочатку був такий жвавий, юморний, такий... Я від самого ранку дивлюся. А зараз вже думки плутаються, він втомлений і він виснажений, кажу відверто. І це вже не прес-конференція, це не зрозуміло що. Він по 50 разів відповідає на одні і те ж запитання. Я не знаю, хто та людина в його оточенні, яка запропонувала той формат. А ще я можу сказати, що мене дійсно дратує Мендель. Тому що вона кожного разу, я бачу, як вона затикає рота людям, коли вона вважає, що це дуже гостре питання для її шефа. Вона ж йому подлянку підкидує. Це така, свиню підкладає. Десь тихенько зарохкало українське порося. Задоволене, що її підкладають під президента. І не хто-небудь, а сама Мендель.